Досвід за плечима не носити. На чемпіонаті України це черговий раз довів його найстарший учасник – хмельничанин Гарій Осідлєвич. На рахунку 46-річного спортсмена – золота та срібна нагороди. Відзначилися і вихованці чемпіона. Усі 18 подолян повернулися додому з медалями. Дуже рідко буває, коли ми всі своєю командою приїжджаємо повністю чемпіонами. Тобто всі 18 чоловік мають у нас медалі. Окрім медалей, на рахунку хмельничани – інші, не менш вагомі здобутки. Хочу отметить непосредственно Марчишевского Андрея, который в этих соревнованиях получил посвящение Министерства физической культуры и спорта, мастер спорта Украины. И подтвердил том, что он является мастером спорта, тремя первыми местами – в легком контакте, в дозованном контакте и в полном контакте. У загальнокомандному заліку Хмельницька область стала третьою, поступившись харків'янам та олександрійцям. Втім, на думку старшого тренера школи Самсон Право, справа в кількісній перевазі суперників. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий. Для інформаційного випуску.